Вітаю! Ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко, і про події п'ятниці найближчим часом розповідатимуть наші журналісти. У Дніпропетровській області за останню добу виявили 2 нові випадки коронавірусу. Натомість одужали ще 7 людей, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Подолали хворобу мешканці Марганця, Новомосковська, Васильківського та Новомосковського районів. Загалом в області 983 лабораторно підтверджених випадків коронавірусу. 702 людини вже одужали. З початку епідемії в регіоні провели майже 19,5 тисяч ПЛР-досліджень. Однак в Україні можуть посилити карантин. На цьому наголосив прем'єр Денис Шмигаль на прес-конференції, присвяченій 100-денній роботі уряду. Якщо в 10 і більше областях спостерігатиметься зростання захворюваності, це стане приводом для посилення карантинних заходів, зазначив він. За його словами, від цього ніхто не застрахований, у деяких державах вже є повторні хвилі захворювань. Але тут величезна доля відповідальності лежить, власне, на самому українському суспільстві, на людях, на кожному з нас, як ми ставимося до тих заходів, які обмежують і зупиняють розповсюдження цієї епідемії. Святкувати весілля тепер можна не лише на природі. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов благословив українців на проведення весіль. Святкувати всередині приміщень можна, але з дотриманням певних заходів безпеки. Йдеться про соціальну дистанцію та користування антисептиками. Святкувати можна, якщо є, ви дотримуєтесь тих заходів, які встановлені обмежувальних заходів. А саме, це і в тому числі і соціальні дистанції, по можливості розумію, що це весілля, і це користування антисептиками, і інші заходи, про які ми вже неодноразово казали, про які всім нам відомо. Із дотриманням карантинних обмежень доведеться складати цьогоріч пробне ЗНО, яке заплановане на 15 червня. Це заради безпеки учасників тестування, наголошують в Українському центрі оцінювання якості освіти. У пробному ЗНО вступники беруть участь за власним бажанням. Послуга платна до 150 гривень. Якщо учасник вирішить залишитися вдома через погане самопочуття, то він зможе завантажити всі матеріали тестування зі своєї сторінки учасника та відповісти на спеціальному сервісі. 15 червня – пробне ЗНО з української мови і літератури, 17 червня – з усіх інших предметів. Подарунок для медиків. 16-річна дніпрянка створила модель медичного асистента. На її думку, цей робот може стати зброєю в боротьбі з коронавірусною хворобою. Як народжувалася розробка, винахідниця розповіла нашій Дар'ї Пшеничній. Вероніці всього 16, а вона вже замислюється над актуальними проблемами людства. Ба більше, шукає рішення. Дівчина створила ось такого портативного робота і переконана, він – майбутнє медицини. Він має мінімізувати контакти медиків із хворими. Це була ключова ідея, яка би саме мінімізувала контакти з хворими. Адже лікарі – це вони повинні стояти на передовій боротьбі з коронавірусом, і тому вони наш найцінніший ресурс. Розносити їжу, ліки та проводити онлайн-обстеження. Усе це за програмовано в цьому роботі. Поки що це модель. Її можна побачити на екрані, проте відчути на дотик – ні. Вона має металевий каркас, 4 колеса, а може рухатися за відповідними координатами до певного ліжка. Також робот оснащений висувною панелью, там де міститься їжа та ліки, а також у нього є цікава функція – це фототранзистор. Любов до науки у дівчини з дитинства. Каже, такі розробки даються їй легко, тому на робота витратила усього добу. Батьки Вероніки наукову жилку доньки схвалюють. Надіюсь, що вона займається зараз ділом, яке принесе їй в майбутньому і роботу, і інтерес. І, мабуть, це найважливіше, коли робота зв'язана з тим, що тобі цікаво. Якщо це їй подобається, я тільки буду її підтримувати в цьому. Здібності Вероніки помічають не тільки батьки, а й вчителі. За їхньою підтримкою дівчина неодноразова переможниця різноманітних олімпіад та конкурсів. Робот-асистент – результат всеукраїнського онлайн-конкурсу з інноваційних розробок, на якому дівчина посіла 2 місце. На онлайн-змаганнях були дані завдання, це було завдання іменно з ТМСФМ розробити робота.
Вона запропонувала саме такого робота, попрацювала над його можливостями, вдало презентувала його, захистила і отримала призове місце. Цей робот не єдина розробка дівчини. На початку її винахідницького шляху були винаходи простіші. Я починала, звісно, зі шкільних проєктів, таких як фонтан Герона. Я створила його власноруч із крапельниці. Тобто це був дійсно працюючий фонтан, який би натискався кнопкою і він би запускався. Потім цей проєкт, як можна його назвати, переріс у світлодіодну млин обертаючий. Тобто у нього ще й був мотор, який створював, обертав би млин, та фонтан теж рухався. У планах дівчини вдосконалити робота та реалізувати як повноцінний стартап. Упевнена, винахід стане у пригоді медикам не лише у період коронавірусної пандемії. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Закладав наркотики. Поліція затримала 36-річного дніпрянина і вилучила в нього зо 30 згортків з канабісом та метамфетаміном. За оперативною інформацією, чоловік робив закладки наркотиків у Дніпрі. Все вилучено, правоохоронці направили на експертизу. Слідчі Шевченківського відділу поліції відкрили кримінальне провадження. Після візиту очільника МВС Арсена Авакова на Дніпропетровщину правоохоронці посилили роботу. Тільки за останню добу поліціянти провели 14 обшуків. З незаконного обігу вилучили кущі конопель, метамфетамін, опій, марихуану, пристрої для вживання наркотичних речовин, 14 тисяч гривень, пістолет та ножі. Санкціоновані обшуки провели в Павлограді, Тернівці та Першотравенську. За даними фактами, відкрито кримінальні провадження за кількома статтями. Економте свій час. У центрі надання адміністративних послуг Кам'янського тепер доступна нова послуга ID-14. Діти, які досягли 14 років, можуть одночасно отримати два документи – паспорт та ідентифікаційний номер. І все це всього за 15 хвилин. Про інноваційний сервіс більше знає наша Вікторія Вахрушина. Зручно, без черг і зайвого клопоту. У ЦНАПі Кам'янського доступна нова послуга. Діти у 14 років можуть отримати одночасно ID-паспорт і номер платника податків за лічені хвилини. Перш за все, це економія часу, так, громадян? І вже ж вигідніше, зручніше звертатися в одну інстанцію, до одного офісу і отримувати весь комплекс необхідних послуг. Послуга мінімізує кількість візитів до різних державних установ та заощаджує час, зазначають фахівці. Тобто тепер не потрібно ходити до міграційної служби та податкової. Пакетна послуга в одному місці. Єдина умова, що особа має бути обов'язково зареєстрована, тобто місце проживання має бути зареєстровано і раніше ніколи не оформлювали ідентифікаційний номер. Все решта додається, як зазвичай, свідоцтво про народження, паспорти батьків та довідка з місця реєстрації. Перший такий пакет документів у ЦНАП Кам'янського подадуть вже наступного тижня. На це клієнт витратить не більше 15 хвилин, кажуть у центрі. За готовим ID-паспортом та ідентифікаційним номером можна буде завітати вже через 20 днів. Проєкт експериментальний, однак у Державній міграційній службі переконані, незабаром послугу удосконалять і нею зможуть скористатися не тільки 14-річні. На сьогоднішній день ще поки що тільки за таким напрямком надається послуга. Але ми сподіваємося, що також послугу можна буде отримати у разі втрати паспорта, зміни прізвища, ім'я, по батьків та інших персональних даних. Комплексна послуга ID-14, яка вже доступна у ЦНАПі Кам'янського, спільний проєкт Мінцифри, ДМС та податкової служби. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернегоров, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Престижна нагорода. Фільм данського режисера «Віддалений гавкіт собак» про хлопчика з Донбасу став переможцем премії Peabody Awards. Про це йдеться на офіційному сайті премії. Документальна стрічка розповідає про 10-річного хлопчика, який живе в притул до лінії фронту. Картину знімали у селі Гнутове поблизу Маріуполя з 2015 до 2017 року. Щорічна міжнародна премія за видатний внесок у галузі мас-медіа виручається з 1945. Першого року. Що то гудить, да, Костя? Ні. Ми, мужики, повинні перетерпівати все.
Дочекалися? Дніпровська філармонія відновлює роботу після карантину. Однак з деякими обмеженнями на концерти глядачів пускатимуть тільки в масках і рукавичках. На червень заплановані вже 6 концертів. Перший караоке по-італійськи відбудеться у вівторок, 16 червня о 19:00. Квитки, придбані до карантину, дійсні, зазначають у філармонії. Продаж на інші концерти відкриється найближчим часом. У великому залі філармонії одночасно можуть знаходити 210 відвідувачів і у малому 64. Такою була остання інформація випуску. Бажаю вам гарного дня і залишайтеся обов'язково з відкритим. Нехай щастить!